Богатирські вітання! Наші українські стронгмени мандрують сьогодні у центр Європи через мальовничі міста Відень та Будапешт, в яких відчуваєш себе по-особливому, в яких натхнення приходить само собою, коли просто проїжджаєш повз величні будівлі. І за 50 кілометрів від Будапешта розташовано Татабаню. Це містечко, де зібралися стронгмени на серйозний представницький парний турнір, де виступають і наші атлети Володимир Рекша та Віталій Міхеєв, за яких ми будемо палко переживати, підтримувати їх. Ну а заспів у нас дає Сергій Конюшок. Моє вітання всім шанувальникам стронгмена та чоловічої сили. Я Сергій Конюшок та Федерація стронгмена України вітають вас. Сьогодні наші хлопці Володимир Рекша та Віталій Міхеєв відвідали Татабаню. Це містечко в Угорщині. Тут проходить етап парного Кубку Європи зі стронгмену. І першою вправою сьогоднішньої змагання буде класичний тракпул. Вантажівка вагою 16 тонн, яку треба протягнути на відстань 16 метрів. І переможе та команда, яка буде найшвидша. Бажаємо успіху всім учасникам, а головне українцям. Представимо учасників. Словацька команда – це Береч Фрігіс із Братислави і Матіаш Фехер із Дунайської Стреди. Хлопці обоє – фіналісти чемпіонату світу у ваговій категорії до 110 кілограмів. Обоє високі – 195 і 185 сантиметрів. Запас зросту у них є, а як із силою – побачимо сьогодні. Господарі змагання угорці представлені двома командами. Угорщина 2 – це Ласло Біро, невисокого зросту, 169 сантиметрів, доволі легкий, 102 кілограми, але фіналіст чемпіонату світу ваговій категорії до 110. Його партнер – це Янош Себастьян із містечка Секеш-Фехервар, який трохи важчий, 116 кілограмів, і вищий, 181 сантиметр. Чехія – це Лукаш Свобода і Радик Патик, які демонструють серйозну міць, двоє потужних атлетів і за вагою, і за зростом. І з усього видно, що вони претендуватимуть на високі позиції у цьому турнірі. Команда Чехії. Австрійська пара представлена Міхаелем Фоттером із містечка Вайц, який посів перше місце на літніх іграх гігантів в Австрії, йому 30 років. Молодший за нього Неманя Ташич із Відня, 24 роки. І Неманя здобув титул найсильнішої людини своєї країни. Ось така пара презентує цю країну. Німці також представлені чемпіонами. Деніс Кольрус із Раштата, чемпіон Німеччини у вправі тракпул. І Даніель Вільт із Ерінгена, 30-річний атлет, який також ставав чемпіоном своєї країни. Отож, найсильніші атлети приїхали з Німеччини. Цілком логічно, що найсильніші люди і у першій команді збірної Угорщини. Це Акош Ноч, який був чемпіоном світу з важкої атлетики серед юніорів, і також ветеран Габор Хрозік, 37 років цьому найсильнішому в Угорщині гіганту із оригінальними вусами та борідкою. Ну і наші українці – це Віталій Міхеєв та Володимир Рекша. Ми добре знаємо цих хлопців. Віталій Міхеєв – багаторазовий призер турніру «Найсильніша людина країни». І Володимир Рекша – чемпіон світу у ваговій категорії до 110 кілограмів. Хлопці підбадьорюють один одного і здатні боротися за найвищі позиції. Ну і ті, що всіх бомблять на своєму шляху, це команда Польщі Матеуш Барон і Рафал Кобиляш. Вони роздирають не футболки, вони роздирають конкурентів. Вага Барона 140 кілограмів, Кобиляша 150, їм по 25 років і вони фаворити. Тракпул розпочинає українська пара Віталій Міхеєв, Володимир Рекша. 16 тонн вага транспортного засобу, який треба зараз хлопцям протягнути на 16 метрів. 172 сантиметри зріст Міхеєва, 180 Рекші. Треба відштовхуватися з самого початку для того, щоб зрушити машину і тоді тягнути за собою 16 метрів. Хлопці виступають першими, вони не знають, як виступлять конкуренти, тому потрібно на максимумі працювати уже із самого старту. Рухаються добре, молодці, крок за кроком, ще би додати темпу. Додати би темпу, оскільки позаду виступатимуть фаворити. Ну зовсім близько фінішна смуга, до якої треба дотягнутися. Давайте, хлопці, оп! Є! 37,77 секунди і далі плавати готовий Віталій Міхеєв.
Що ж, це початок, поки що важко щось сказати, оскільки всі конкуренти виступають далі. Команда Угорщини Янош Себастьян і Ласло Біро. Звичайно, що їх тут підтримують по-особливому. Вони уже розпочинають свій заплив, це так, відштовхуючись від того, що робив Міхею після фінішу. Ну, заплив поки що на початках не дуже вдається, тому що машина стоїть. Як і стояла, так і залишається на старті. Хлопці ж піднялися для того, щоб досягти якогось прогресу, але поки машина стоїть мертвим вантажем. Ну ось нарешті, нарешті. Пішли, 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 пішли. І зрушили цю величезну 16-тонну махину з місця. Потягнули свій вантаж. Так, потрохи, потрохи. Безумовно, ви бачите, скільки часу вже потрачено. Уже більше 50 секунд. І ось фінішна смуга. Вона не так уже і близько, як хотілося би. Хлопцям 75 секунд ліміт на виконання цієї вправи. Ну, можуть ще і встигнути. Головне, що рухаються, є поступальний рух, і подивимося. Все буде вирішуватися на заключних секундах. Так, дотягнулися, і це 72,95 секунди. Залишалося ще 2 секунди у них в розпорядженні. Встигли. Німецька команда Даніель Вільт і Деніс Кольрус. Вільт старший на 4 роки. Зате Кольрус вищий на 9 сантиметрів. Кольрус ближче до нас. Молодий атлет, чемпіон Німеччини, до речі, у цій вправі трак-пул. Ну, це індивідуальне було змагання, зараз парне, але це багато про що говорить. Значить, він вміє тягнути, і подивіться, на відміну від тих же угорців, наскільки швидко зрушили з місця машину німці і продовжують рух. І ось уже фінішна смуга зовсім близько. Хо-хо! 25,67 секунди. Так, ногою Кольрус готовий зупиняти вантажівку. Блискучий результат. Вони випереджають нашу команду більш ніж на 10 секунд. Чехи. Радик Патак ліворуч, праворуч Лукаш Свобода. Також дуже потужні хлопці, за 190 сантиметрів їхній зріст, вага також 145-152, просто згусток сили. Рухається також дуже добре, подивіться, як швидко зараз пересувається 16-тонна машина. Не подолати їм результат німців, вони програють, але також хороший. Результат 27,7. Програють 2 секунди німецькій команді чехи. І зараз вони на другій позиції. Матеуш Барон і Рафал Кобиляш. Ось вони, 25-річні гіганти. Тут можна добирати епітетів скільки завгодно. Монстри, силачі, орки. Але насправді вони стронгмени. Рухаються впевнено, невпинно, невідворотнім є фініш. Подивіться, як вони пересуваються. Просто уособлення сили, витривалості, міці. І результат 26,26 секунди. Програють німцям. Ага, програють таки німцям. Оце сенсація. Німці залишаються першими. Ну а зараз Угорщина 1, Габор Хрозік. 37-річний із Дунайваруша, і з ним Акош Ноть, який, до речі, родом звідси, із Татабані. Однозначно господар змагання, тут знають Нодя, він один із найсильніших у своїй країні. Потужний атлет, і, відповідно, публіка найбільше підтримує своїх. І хлопці рухаються, рухаються непогано. Чи вдасться їм перевершити результат німців навряд чи, тому що ось він фініш, але програють. Задоволені результатом, у них, до речі, третій результат з усіх, це непогано. Програли лише німцям і полякам. І закривають першу дисципліну австрійці.
Неманя Ташич і Міхель Фотер. Ці хлопці виступають середньо. Їхні результати зазвичай всередині таблиці. Вони є у деяких вправах доволі сильні. В решті вправ все ж таки поступаються і багато поступаються фаворитам. Ну, але подивимося, як зуміють виступити тут, у тракпулі. Темп в них доволі непоганий. Програють уже вони і німцям, і полякам, і чехам, і угорцям так само. А от у наших виграють. Австрійці п'яті, а ми лише на шостій позиції. Володя, ну так жереб впав, що ви тянули перші. Але, ну, в принципі, непоганий результат, не останній. Тому що, ну, це, власне, трекпул для вашої пари, не коронна вправа. Ну, твої враження про початок? Ну, хотілося б бути десь хоча б всередині, ну, в принципі, ми фактично всередині. Що скажу по тракпулу, всі, хто тягнуть першими, ну, не пам'ятаю я в історії, що перемагали цю вправу. Ну, я думаю, на наступних вправах ми будемо доганяти суперників і, надіюсь, сьогодні виступом якомога краще. Добре, дякую. Команда Німеччини розпочинає із сенсаційної перемоги над поляками. У німців максимальна кількість балів, поляки на другому місці, угорці третя позиція. Ми поки що на шостому місці. Ну що ж, будемо чекати реваншу. Тадабаня зустрічає нас дощем, але ми продовжимо. Друга вправа сьогоднішнього змагань – це вакінг прес. 120 кілограм на плечі атлета. Треба витиснути цю конструкцію нагору і зафіксувати. І так зробити на команду найбільшу кількість повторень за 2 хвилини. Вакінг прес. Для початку ті команди, які не досягли значних результатів, це словаки. Їм вдалося підняти лише 8 разів. Береч Фрігіс і Матіаш Фехер. Хлопці відверто мучилися із вайкінг-пресом. І в результаті 8 повторень – це їхній максимум, який залишає їх на останній позиції у заліку цієї дисципліни. Як не намагався Матіаш Фехер, але збільшити кількість підйомів йому не вдалося. Збірна Угорщини, друга команда, Янош Себастіан і Ласло Біроу, підняли відчутно більше. 19-й раз став критичним для Яноша Себастіана. А ось Ласло Біроу дещо зберіг сили і зумів збільшити загальний показник команди Угорщини 2 до 21-го разу. Підняв він і 22-й, але вже після того, як пролунав свисток рефері. 21 підйом у другої команди Угорщини. Збірна Австрії, Неманя Ташич і Міхаель Фоттер. Хлопці також працювали на максимумі, намагаючись підняти стільки, скільки дозволяє їхня сила. Ось було 17 разів. Міхаель Фоттер підняв 18-й і 19-й. Однак команда все ще відставала від угорців. І так і закінчили вони із результатом 19 підйомів. Збірна Чехії, як з'ясувалося, вайкінг-прес – це однозначно не їхній козир. Зважаючи на високі результати в інших дисциплінах, Радик Патик і Лукаш Свобода так само влаштували перегони із другою командою Угорщини. Майже до них дотягнулися, але одного підйому забракло. 20 разів у команди Чехії – це менше, ніж в угорців. Ну а от і наші хлопці. Віталій Міхеєв розпочинає. Піднімає дуже добре. Подивіться, як майже на одному диханні. Дихає він, звичайно, кожного разу, але ось там було два поспіль підйоми. Таке враження, що фактично на одному видоху підняв Віталій Міхеєв. Добре, добре зараз іде. 13 разів і не зупиняється. Ну от зараз замінився на Володимира Рекшу. 14 разів уже є. Я вам нагадую, що
У другої команди Угорщини був 21 підйом, але на цей результат орієнтуватися не варто. Варто очікувати дуже високих результатів від фаворитів, які будуть виступати після наших. Ось уже є 21 раз, і нам для цього знадобилося менше хвилини. Ось вам і різниця у класі між командою, яка виступала перед нами, і українцями. Але тут треба підіймати якомога більшу кількість разів. Віталій Міхеєв працює на максимумі. Видно, що сил уже поменшило. Після такого інтенсивного підйому у першому підході, звичайно, що трохи відпочивав Віталій, поки Рекша підіймав. Але все одно це напруга змагання. Два рази скомандував Сергій Конюшок. Один раз підняв Володимир, другий не вдалося. Ну є ще пів хвилини, ще кілька разів можна все ж таки підняти. Так, так. Розуміємо, що сил уже менше, відчутно менше. Якщо порівняти зі стартом, замінитися треба. Так, є ще секунди. Їх треба використовувати. Кожну секунду. Ай, не вдається. Віталій Міхеєв. 5 секунд. Давай, друже, ще один раз можеш. Так, молодець. Зафіксував 31 раз в Україні, на 10 разів більше, ніж в Угорщині 2. А ось це перша команда Угорщини і Кабор Хрозік із Дунай-Вароша. Розпочинає. Сильний атлет у нього. Потужний плечевий пояс. Розмальовані руки. Бачите, як мальовничо попрацював художник. А Кошноть також оверхед. Тобто плечевий пояс у нього дуже потужний. Рахують усі разом підйоми своїх улюбленців. Хороший початок, подивіться. Уже зараз буде 20, а минуло всього 40 секунд. Нагадаю, у нашої команди 31 підйом. Подивимося, якщо на другій хвилині збережуть такий же темп угорці, то, звичайно, можуть і перевершити наш результат. Часу у них дуже багато. Ціла хвилина і 27 підйомів. Лише 4 рази потрібно підняти, щоб зрівнятися із нашим результатом. Уже менше. Ось 30-й раз, ось 31-й. І, на жаль, для нас 32-й. Обійшла перша команда Угорщини результат збірної України. Хрозік. 33-й уже витягує. 34-й. І пів хвилини залишається. Ну, тут, знову ж таки, помітне падіння сили. Уже нелегко так підіймати, як упродовж першої хвилини. Те, про що я вам казав. Уже ступор, уже м'язи тверднуть, уже немає тої гнучкості, яка дозволяла підіймати раз за разом конструкцію на початку дисципліни. Є 35-й раз, ну і це знак оклику, який робить Акошноть. 35 разів. Ну і ось Матеуш Барон. Тут увага, увага, якщо ви десь відволіклися, я вас закликаю, давайте будемо спостерігати за тим, як це роблять професіонали. Вони всі, звичайно, професіонали, але тут просто вражаючий результат. Підсідає під конструкцію Матеуш Барон, але арбітри не забороняють цього робити. На деяких турнірах це заборонялося, але ось тут можна так робити. І, в принципі, Матеуш Барон користується цим. 16 разів за 30 секунд. Нічого собі. Рафал Кобиляш. Він, ну якщо і поступається Барону, то лише в окремих дисциплінах. Насправді два дуже сильних, дуже рівних атлета. І в цьому і полягає сила команди Польщі. Подивіться, 28 разів. Майже такий же результат, як у нас, але за одну хвилину. І зараз вони собі дозволяють ось так дещо обоє перевести поле, тому що дуже швидко попрацювали. Вони знають, який зараз найкращий результат. Він в угорців 35 разів.
Час іде, подивіться, залишається вже 40 секунд, вони не поспішають. Очевидно, тому що впевнені у своїй силі. Ось подивіться, 31 раз. І працюють далі. Просто потрібно було перевести подих для того, щоб майже у такому ж темпі, як на старті, працювати. Ось вона, певна таємниця успіху також. Це вже найкращий результат. 36 разів. Усе. Після них ніхто вже не буде виступати, крім німців. Ну, очевидно, від німців вони не очікують такого високого результату. Ну, ми подивимося. Тим часом Рафал Кобиляш доводить кількість підйомів до 40. Прекрасний результат. Слово за німцями. Даніель Вільд першим буде підіймати вагу 120 для команди Німеччини. Доволі непогано, звичайно, із зусиллями, але без зусиль зовсім ніяк. Такої легкості, як у поляків, звичайно, немає. Тепер уже Деніс Кольрус підійшов виконувати цю вправу. На даний момент найкращий результат, нагадаю, у поляків 40 підйомів. У першої команди Угорщини 35 підйомів. Потім третій результат наш, 31 підйом. Знову Вільд підіймає. Складно, складно вже стає. Залишається ще одна хвилина, 21 підйом. У команди Польщі після однієї хвилини було 28, нагадаю, і хлопці собі так дещо перевели подих, а потім ще 12 разів до кінця часового ліміту зуміли підняти. Ну, 26 у німців. Є ще 40 секунд для того, щоб спробувати дотягнутися до нашого результату. В принципі, це цілком можливо. Вільд підіймає, Кольрус віддихується. Відновити дихання дуже непросто. Все ж таки в темпі працюють, ну от кілька секунд було у Кольруса. І залишається у нього ще 20 секунд для того, щоб зробити три підйоми. І він робить поки що перший, другий, третій не вдалося. Ну от у Вільда ще 6 секунд. Зуміє підняти? Підіймає, на жаль, для нас, і ліміт часу вийшов. Такий же результат, як в Україні. 31 підйом. Третє-четверте місця. Ясна річ, що ви виходили на вправу, не знаючи результат основних ваших конкурентів. Чи могли б ви зробити так, як поляки, 40 разів? Ну, точно не менше. Якщо б знали результат. Коли знаєш результат, ну, якби доганяти трошечки легше, ніж тікати. Тому що десь передбачаєш ті чи інші ходи відпочинку в максимумі. А тут максимума не було. Робив начебто на максимум, але не до кінця. Хлопці, у вас був гарний старт у тракпулі, ви посіли третє місце. А що ж тепер трапилося у вайкінг-пресі? Адже ми знаємо з попередніх змагань, що ви добре виступаєте у логліфті. Яка ж різниця для вас між логліфтом і вайкінг-пресом? Вайкінг-прес ми з Радиком відверто не любимо. До того ж, у нас в обох проблеми із біцепсами. Побачимо, що буде у наступних вправах і як ми зможемо виступати на цьому змаганні далі. Good luck to you guys. Ну що ж, хлопці, хай щастить! Команда Польщі виграє цю вправу і виходить на першу позицію. Німці опускаються на другу. На третьому місці перша команда Угорщини. Наша команда поки що на четвертому місці. Треба наздоганяти суперників. Отже, ми підходимо до екватору змагань. І третю вправу цього протистояння є фреймкері. Тобто перенесення цієї конструкції вагою 520 кілограм на відстань 40 метрів. Переможе та команда, яка буде найшвидша. Команда Австрії пройшла із конструкцією 24 метри 90 сантиметрів. Це найгірший результат з усіх учасників. Збірна Німеччини пронесла 32 метри і 82 сантиметри. Не вдалося німцям повністю пройти дистанцію за відведений час. Збірна України на старті
Володимир Рекша попереду, Віталій Міхеєв за ним. Отож, 20 метрів відрізок. Спочатку в один бік треба йти, потім розвернутися і у зворотньому напрямку. Пішов час, і хлопці пішли по дистанції. Терпіти, терпіти потрібно. Опустили конструкцію, нічого, потрібно знову підняти і рухатися по дистанції. Не просто це дається Віталіку Міхеєву, він дещо опускає конструкцію. Ну і зараз пройшли половину дистанції. Ні, все-таки арбітр показує, що треба ще дотягнути. Ну і тепер ще 20 метрів у зворотній бік. Не вдається підняти Віталію Міхеєву на достатню висоту конструкцію. Протягують її по поверхні хлопці. Ну, видно, що Міхеєву складно це робити. Ось так підбадьорює його Рекша. Давай! Але сил, здається, немає. Ще трохи просить Рекша. Ну, давайте, давайте, хлопці, ще спробуйте. Але виходить лише тягнути по землі. 25 метрів і 5 сантиметрів. Це результат кращий, ніж в австрійців, але гірший, ніж у німців. Команда Словаччини. Матіаш Фехер попереду. Береч Фрігіс за ним. Ну, подивіться, як вони швидко йдуть. І з яким запасом впевненості. Оце несподіванка, але видно, що словаки люблять цю дисципліну. На гарній швидкості проносять 520 кілограмів удвох. Дивимося за фінішем. Так, 19,37. Оце результат. Яка буде відповідь чехів на досягнення сусідів словаків? Радик Патик іде першим. Лукаш Свобода за ним. Також на гарній швидкості йдуть. Програють за швидкістю своїм сусідам. Чехи. Ось уже програли. Дивимося за фінальним результатом. 23,13 секунди. 3,5 секунди програли, але задоволені результатом. Друга команда Угорщини. Ласло Біров і Янош Себастьян. Ну, подивимося, як господарі змагань підготувалися до Тімбер Керрі. Рухаються достатньо непогано поки що. Зуміють донести до половини дистанції, не опустивши конструкцію. Зуміли. І тепер ще 20 метрів. Терпіти потрібно. Ласло Біро, видно, що йому важко. Зможе дотриматись? Молодець. Все ж таки витримали вони цю напругу. 24,32 секунди. Гарний результат. Ну а тепер одразу за другою перша команда Угорщини, які поступилися у попередній дисципліні лише фаворитам полякам. Майже фурор влаштовують уболівальники своїм улюбленцям. Габор Хрозік і Акош Ноть. Хороша швидкість. Не знаю, чи вдасться їм обігнати словаків. Ні, не вдається. Але от за чехів вони швидші. Молодці, браво. Прекрасний результат. 22,72. Це другий результат після словаків. Цілує Ноть Хрозіка. Ну і залишилися лише поляки, Матеуш Барон і Рафал Кобиляш. Ай, біжать. Як біжать? Ну, дещо повело трохи в бік Кобиляша. Це втрата секунд, але за 8 секунд пройти 20 метрів. Ну, якщо вдасться втримати цей темп, подивимося зараз за фінішем. Увага! 18,66 секунди. І що ви будете робити з цими поляками? Вони показують найкращий результат. Швидше за словаків. Браво! Є від чого танцювати, усміхатися і радіти. Публіка в захваті.
Поляки виграють цю вправу, зміцнюють свою позицію лідерів. На друге місце вискакує команда Угорщина 1, Хрозік і Ноть, а німці опускаються на третю позицію. Ми зараз п'яті. Програємо 2,5 бали чехам. Ну що ж, тут ще можна поборотися і треба це робити. Ми потрохи підходимо до індивідуальних змагань, і однією з цих вправ є Iceland Cross. Така конструкція, яка має власне назву Iceland Cross, яку треба пронести на максимальну відстань. Вона важить 130 кілограм і переможе той атлет, який пройде з цією конструкцією найбільшу відстань. Iceland Cross. Міхаель Фоттер з Австрії стартує першим, адже австрійці показали найгірший результат у попередній дисципліні. Сергій Кодюшок усе чітко розповів про ту дисципліну, яку він дуже любить і в якій він на змаганнях ось цього формату парного неодноразово показував найкращий результат. Ну, але сьогодні він рефері і ведучий. Нести будуть інші хлопці. Подивимося, кого саме вибрала наша команда для Iceland Cross. А поки що ми бачимо, що Фоттер майже до 40 метрів дійшов, ну, менше 5 метрів йому не вистачило до того, щоб зробити 40. Володимир Рекша, саме він стартує від нашої команди. Його підбадьорив поплескуваннями по плечах Сергій Конюшок. І подивимося, наскільки передасться Володимиру ось це вміння і заряд Сергія Конюшка. Так, треба обійти обережненько фішечку. Важче, важче. Видно, що важче опускається конструкція. Ну, терпи, терпи! Намагається зараз поправити. Це зовсім непросто зробити, якщо можливо взагалі поправити снаряд, який вже сповзає донизу. Але йде, подивіться, йде. Молодець, тримається з останніх сил. 30 метрів і 50 сантиметрів. Це на 5 менше, ніж в австрійці, але доволі непогано. Деніс Кольрус із Раштата Німеччина. Добре захопив, але ось бачите, потроху став опускати снаряд. Тут уже складність виникає, тому що коли снаряд опускається, коли не вистачає сил, щоб його втримати високо, тоді вже починаються от такі доходження. Крок за кроком, потрішечки, оскільки зможе. Але оскільки Кольрус достатньо високий і сильний, то подивіться, як довго він пройшов. І 35 метрів, 45 сантиметрів програв австрійцю, у Рекші виграв. Януш Себастьєн із другої команди Угорщини. Зараз добре захопив, у нього фактично на біцепсах лежить поперечина. Але, звичайно, бачите, ноги важко пересувати при такому утримуванні ваги. Він наче ногою собі допомагає утримувати вагу, але від того все одно довше йдеш, а коли довше йдеш, це не сприяє кращому результату, але от 20 метрів зумів пройти Януш Себастьєн. Відпочиває достатньо тривалий час, але тут обмеження немає. Тут можна йти стільки, скільки вистачить сил. Але сили, вони ж не безмежні. Вони рано чи пізно закінчуються. Ось так обережненько поклав на місце, щоб не пошкодити татабанський асфальт. 27 метрів 10 сантиметрів у Себастьєна. Лукаш Свобода із Чехії. Чехи зараз попереду нас на 2,5 бали. Нагадаю, що результат нашого Володимира Рекші 30 метрів 50 сантиметрів. 20 метрів пройшов Свобода. Ну і от тепер вирішальний момент. От ніби спочатку подивіться на другому відрізку. Почав іти жваво, а потім здав і програв. 28 метрів 13 сантиметрів, 2 метри програє він Володимиру Рекші. Уже щось відіграли. Габор Хрозік
Пригадуєте, як пройшла команда Угорщина 1, впевнено, Тімбер Керрі, який фурор влаштувала публіка. Ну а тепер потрібно утримувати ці результати, при бажанні спробувати і покращити їх. Зараз угорці у загальному заліку на другій позиції. Ну, наздогнати поляків – це майже mission impossible. Але треба пам'ятати, що позаду них німці буквально на відстані півтора балу. Так що потрібно утримувати свою перевагу. Важко, важко зараз Габору Хрозіку. Але все ще тримається. Подивіться, як присів, як встав. Ну, але тут буквально кілька кроків зробити можна. Важко буде йому досягти якогось значного результату. Але за кожен крок бореться угорець. 30 метрів 12 сантиметрів. Програв також нашому Володимиру Рекші. І, до речі, виграв у чехів, що плюс для нас, тому що вже у чехів 2 бали відіграємо. Словаки, які класний результат показали у попередній дисципліні, вони поступилися лише полякам. Ну і зараз Береч Фрікіс покаже, наскільки він сильний в Айсланд Кросі. Може, якраз команда Словаччини, яка у перших вправах пасла задніх і зуміє трохи піднятися у турнірній таблиці. Ну от не просто, вже на першому відрізку є проблеми у Береча Фрікіса. Доходить він до позначки 20 метрів. Зуміє пройти ще 20. Поправляє конструкцію. У нього просто дуже довгі руки. І з усього видно, що сильні. Тому що довгі мало мати, треба, щоб вони ще могли утримувати цю вагу. От він собі, бачите, підсідає, поправляє більше конструкцію, щоб вона вище у нього була. Все це дозволяється. Головне не опустити її на землю. Але ви вже неодноразово бачили після кожного такого поправляння, наскільки складно йти. Але подивіться, він уже майже дійшов до 40-метрової позначки. І він таки доходить до 40 метрів і приймає привітання від напарника по команді Матіаша Фехера. Молодець! Не вірилося, що він стільки пройде. Ну просто фантастика. Ну а ось це скажений Макс, скажений Рафал. Скажений Рафал Кобиляш із Забже. Матеуш Баран його налаштував як слід. Побіг! Подивіться, яка швидкість! Побіг Рафал Кобиляш! Перед тим словак просто таки мучився, а цей пробіг за 12 секунд. 20 метрів, таке враження, що і немає в нього у руках 130 кілограмів. І подивіться, вже майже 40 метрів, так? Ну для того, щоб обійти конкурента, треба так, обійти фішечку і покласти. Так, поляки знову перемагають. І хто їх зупинить? Акоше, минула третя вправа. Ми бачимо, що ви боретеся із командою Польщі. Дуже запекло. Як ти гадаєш, зможете їх перемогти на домашньому турнірі? Не думаю. Поляки дуже сильні. Вони однозначно сильніші за мене і мого партнера. Але це моє рідне місто, Татабаня. Публіка на нашому боці, вона нам дуже допомагає. Поляки віддаляються від конкурентів все більше і більше. Угорці поки що другі, але вони лише півбала виграють у німців. І словаки. Суперскачок із 7 на 4 місце. Ну а ми скоротили відставання від чехів, яким зараз програємо півбала. Ну що ж, усе вирішиться у заключній вправі. Добігає кінця сьогоднішнє змагання. Наші хлопці змагались по-різному, але певен, вони віддавали всі сили та надії для того, щоб перемагати. І ось заключна вправа.
дедліфт. Станова тяга на дві ваги або 305, або 335 кілограмів. І переможе той атлет, який зробить найбільшу кількість повторень. Це Татабаня, це Угорщина і це дедліфт. Наші хлопці найкращі. Матіаш Фехер із команди Словаччини не зумів підняти вагу 305 кілограмів. Так само не під силу ця вага була і для німця Даніеля Вільта. І чех Радек Патик не зумів бодай одного разу підняти 305. Нуль. Немає очок. Зараз 305 кілограмів для команди Угорщини 2. Це Ласло Біру. І він підіймає один раз. Ну а невдачі чехів, словаків та німців, які не набрали жодного очка у цій вправі, звичайно, дає нам шанс відігратися в разі гарного виступу. Зараз Україна на шостій позиції, але може відіграти і у словаків, і у чехів, і у німців. Подивимося. Два підйоми у Ласло Біру. Це команда Австрії. Неманія Ташич. Австрійська команда поступається нашій у загальному заліку. У австрійців на півтора бали менше, тому тут є також певна конкурентна боротьба. 305 кілограмів так само замовив Неманія. Намагається один раз підняти і фіксують йому цю спробу. 305 кілограмів. Ну, взагалі, можна замовляти і 305, і 335. Але лише один підйом, 305 кілограмів у Неманії. Ну і це вже наш Віталій Міхеєв, і він замовив 335. Це максимальна вага у цій дисципліні. Ви бачите, як зараз налаштував Сергій Конюшок свого підопічного на виступ. Вболівальникам стало весело, ну а Міхеєву зовсім не весело. Рекша ще теж додав від себе, тому що йому треба підіймати цю вагу. Молодець, молодець, фіксує 335. І другий раз фіксує. Молодець. Гарно, гарно. Часу ще багато. Тут головне, щоб сили були. Так, тягнути, тягнути, тягнути. Трішечки ще буду тягнути. На жаль, не вдалося зафіксувати. Відпочиває, дихає Віталій Міхеєв. Ще разок просить Володимир Рекша. Віталік сам знає, що це потрібно. І усвідомлює, наскільки це непросто зробити. Ай, на жаль, не йде. Два підйоми. Поки що це найкращий результат з усіх. Подивимося, як виступлять конкуренти. Віталій Міхеєв – справжній український козак. Двічі підіймає супервагу. Акошнуть. Перша команда Угорщини. Фактично угорці себе спокійно почувають, тому що німці вже провалилися у цій дисципліні. І він підіймає 335 кілограмів. І вдруге підіймає цю вагу. Ну, для нас це, звичайно, мінус. А ще, якщо третій раз підіймає, він це робить, ну, тоді нам буде складно вискочити на призове місце, хоча ми вже обійшли чехів і словаків. Ноть робить 4 рази, блискучий результат. Ну, він супер форму показує тут. 4 рази. Шансів не було перемогти угорців у цій дисципліні. Будемо відверті. Ну, а тепер поляки. Поляки, яким фактично ніщо не загрожує. Не вірю, що Барон, бодай, одного разу не підніме. Я думаю, що спробую підняти кілька разів. Ну, фактично, це вже у ранзі чемпіона, тому що відрив від команди Угорщини 9 очок перед цією вправою. З усмішкою підіймає, подивіться. Позує фотокореспондентам 3 рази. Ну і залишив перемогу в заключній вправі для господарів, а собі забирає разом з партнером перемогу у турнірі. Браво, поляки! Впевнена перемога. І Акошнуть вітає
як віце-чемпіон своїх конкурентів і друзів. Отож, хлопці, лише у першій вправі ви поступилися. Менше секунди програли у трак-пулі німцям. Ну а що тепер? Які змагання і підготовка тепер чекає на вашу команду? Наступне змагання – це фінал у Мадриді. Ми повинні гарно підготуватися. І зрештою, ми виграємо цей турнір, без сумніву. А як же, навіть не сумніваюсь, хлопці. Яскравою перемогою у заключній вправі Угорщина підтверджує своє віце-чемпіонство. Ну а чемпіони – поляки, беззаперечні Матеуш Барон і Рафал Кобиляш. Наша команда зуміла вискочити на четверте місце, а ось до німців не дотягнулися. Програли лише бал. Черговий етап минув. Наші хлопці віддали всі сили для того, щоб ви були певні, що українці – одна з найсильніших націй планети. З вами був Сергій Конюшок та Федерація Стронгмена України. Будьте сильними! Звичайно, хотілося б призового місця, але четверте місце також дуже високе. Володимир Рекша і Віталій Міхеєв будуть прогресувати, я у цьому впевнений. Отож, друзі, чекаємо нових стартів і будьте сильними!